В Україні сьогодні вшановують пам'ять дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Росії. Цю дату Верховна Рада встановила 3 роки тому. На початок червня, за даними Офісу Генпрокурора, 550 дітей убито, майже 1500 зазнали поранень. І цифри не остаточні. Фактично кількість встановити неможливо, адже активні бойові дії тривають. На передовій, як раніше, гаряче. Росіяни не припиняють атакувати українські позиції. Більше нам готовий розповісти речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією «Наживо». Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні. Тож, як минула доба на фронті? Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії. Загалом учора відбулось 11 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку відбулось 16 бойових зіткнень. Сили оборони України відбили атаки ворога в районах Синьківки, Берестового Харківської області і Стельмахівки Луганської області. На Сіверському напрямку сили оборони України відбили 27 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Івано-Дар'ївка, Виїмка та Роздолівка Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 7 спроб противника прорвати оборону українських військ в районах Калинівки, Нового, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили 52 атаки в районах населених пунктів Зелене Поле, Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Новопокровське, Птиче, Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка, Водяне, де російські загарбники за підтримки авіації 11 разів намагалися прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили одну безуспішну спробу прорвати оборону українських військ у напрямку населеного пункту Причистівка Донецької області. На Оріхівському напрямку учора відбулося 7 бойових зіткнень в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські загарбники не відмовляються від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили 5 безуспішних атак на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось загалом 137 бойових зіткнень. Російські окупанти завдали по позиціях українських військ та населених пунктах 3 ракетні удари, застосувавши 8 ракет, 62 авіаудари, зокрема із застосуванням 56 керованих авіаційних бомб. Здійснили 2200 обстрілів, серед них 128 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Анастасія. Пане Андрію, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є у вас на тепер інформація щодо втрат окупантів? Анастасія, за добу, що минула, Збройні сили України вразили 5 районів зосередження особового складу, артилерійський засіб, 2 склади боєприпасів, 4 засоби протиповітряної оборони російських окупантів. Також минулої доби загальні втрати ворога склали 1290 російських загарбників, 15 танків, 18 бойових броньованих машин, 65 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 27 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 69 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Віримо у Збройні сили! Дякую, пане Андрію! Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України.